Здравствуйте. Здравствуйте. Прямой эфир. Поэтому вы можете пользоваться телефоном, прямым телефоном, который вы увидите в углу кадра. У меня в гостях Лев Підлісецький, депутат Верховного Совета Украины от фракции «Самопомощь». И мы уже второй раз, по-моему, встречаемся. Будет третий. Даже в третий. Во-первых, здравствуйте. Витаю вас, добрый день. Витаю вас в Одессе. Дякую. В отличие от других депутатов, вы довольно часто бываете в Одессе. Это говорит о интересе к Одессе. Должен сразу сказать, прежде чем мы перейдем к теме, которой вы купаетесь и плаваете как хотите, я хочу вас спросить вот о чем. Партия «Самопомощь». Мы не будем говорить о мусорном скандале, который коснулся как партии, так и мэра Львова, будем так говорить, лидера, да, партии. Но вся партия явно ориентирована на Западную Украину и получила, собственно говоря, поддержку для выбора в Верховный Совет именно там. Ну, вы продолжаете ориентироваться на электорат, как говорят, Западной Украины, или все-таки сегодня уже обратили свое внимание на другие регионы, которые не оказали вам такой поддержки в то время, как, ну, Центральная Украина еще оказала, а вот Южные и Восточные, они, конечно, электорат их, как говорится, не ваш был, во всяком случае. Вот собираетесь ли вы обратить их в свою веру? Ну, по-перше, я не згоджуся, що ми є... А ви можете не соглашатися. Так, да, звичайно, я не згоджуся, що ми є партією Західної України, там ми початки самопомощі дійсно є на, у Львові, але ми на останніх виборах місцевих мали достатньо великий успіх по всій Україні. Якщо згадати, ви говорите про Південну Україну, мер міста Миколаєва, мер самопомощі. В нас є Біла Церква під Києвом, мер самопомощі, Скадовськ, Південь України, мер самопомощі. І тепер подивіться, які є рейтинги самопомощі по соціологічних опитуваннях в цих містах. Рейтинги сягають порядка 40%. Ця статистика існує, ми її аналізуємо. Це говорить, що там, де ми маємо владу, в тих містах ми маємо владу, принаймні на рівні мера, люди бачать, як працює самопоміч, як працює мер, з якими поглядами. Це абсолютно інші підходи, ніж є, було завжди дотепер. Оскільки ми є відкриті, ми говоримо правду, ми говоримо то, що є. Якщо щось погане, то ми скажемо, що дійсно це є погане, але треба там перетерпіти, чи потрібно це столерувати, чи якийсь час має пройти, або ми пояснюємо, чому воно так. І головне, що ми своїми діями показуємо, що ми готові нести політичну відповідальність, що ми готові відповідати за свої рішення. І я думаю, що люди це бачать в тому числі і на півдні України, тут і по всій Україні. Тут я з вами согласен, тому що, наприклад, в Одесі фракція самопомощі достатньо ярка, прямо скажу. Вони достатньо ярко себе проявляють. І, во всякому случаї, вони знаходяться, ну, я не можу сказати, що це опозиційна партія, але вже, во всякому случаї, вони знаходяться в самостоятельній позиції. Це, до речі, я вибачаю, що я вас переб'ю. Ми, мабуть, ми точно єдина фракція у Верховній Раді, які є незалежні, незалежні в повному розумінні слова. Ми не маємо власників, ми не маємо ніяких зобов'язань перед якимось фінансовими структурами, чи якимись грошовими мішками, чи якимись олігархами. Ми маємо зобов'язання лише перед виборцями, за які за нас проголосували. Ми так працюємо. Я думаю, що це люди бачать. Я би все-таки, як львів'янин, я би хотів зреагувати на ваше згадання про сміття, бо мене це болить, бо нас, львів'ян, звинувачують, що ми засмічуємо всю Україну. Я хотів ще раз сказати, бо львів'яни це все знають, тобто у Львові підтримка самопомощі, підтримка мера Львова є далі дуже велика, незважаючи на все, весь той скандал, який спеціально нагнітається по сміттю.
оскільки всі у Львові знають, я думаю, що більшість України знає, що скандал є абсолютно штучний, спеціально є закритий полігон, да, був підпал, воно офіційно називається пожежа, але це насправді ми знаємо, що це був підпал. Після того прокуратура, яка є державним органом, та, закрила полігон без надання іншої можливості вивезення сміття за межі Львова. Тобто місто, яке має 800 тисяч населення, і 4 райцентри Львівської області, які мають ще 400 тисяч населення, разом 1 200 000 громадян України, не мають можливості на конституційні права жити в екологічно безпечному місці чи території, оскільки держава закрила єдиний полігон, який це обслуговував. Разом з тим, державні органи не дали можливості містові користуватися іншими полігонами, оскільки ми живемо в державі України. І місто не має можливості складувати десь інакше, якщо є закритий один полігон. В рамках міста не можна складати. Навіть більше, я скажу, місто знайшло тимчасовий вихід, встановивши обладнання для пресування і тимчасового зберігання сміття. І керівник області, голова облдержадміністрації пан Синютка, самостійно і підтримував діяльність громадських активістів, які заблокували діяльність навіть того пресу, який би вирішив ситуацію сміттям, хоч тимчасово. І це була його публічна заява. Це він сказав, що так, не можна допускати це. Хоча це не є взагалі заборонено в межах міста таке робити, оскільки там ніякої екологічної проблеми не вносить. Пізніше закінчилось тим, що керівник області, той же ж пан Синютка, каже, добре, давайте так, ми будемо забезпечувати вивіз сміття зі Львова, хоча він мав би це і забезпечувати як голова облдержадміністрації і постійно, але нам, будь ласка, щоб місто платило 300 мільйонів гривень в рік. Це ніщо інше, як вимагательство, як по-російськи кажуть, так? Коли татаро-монгольське іго захоплювало міста і робили облогу міста, пізніше вони казали, або ви здаєтеся, ми вас повністю захоплюємо, або платіть викуп. Зараз ситуація повторюється в історії. Хороший примір. Але чомусь облога відбулася зі сторони держави, і викуп в міста Львова, незалежного міста, яке ніколи не падало перед жодною владою, як в старих часах, так і в новітній історії, викуп вимагала держава. В особі 300 мільйонів платити державі. 300 мільйонів платити облдержадміністрації. Тобто державний бюджет. Бюджет обласної області. І що дуже цікаво, пан Синютка постійно казав, що місто безгосподарне і не може саме справитись. Разом з тим, як тільки міський голова Андрій Садовий згодився на ці вимоги, оскільки виходу немає, бо це є шантаж 800-тисячного міста, де люди живуть, він згодився. Після того, що ви думаєте, пан Синютка запрошує на роботу до себе в облдержадміністрацію, на роботу з сміттям керівника департаменту твердих побутових відходів міста, говорячи, що він є високоякісний спеціаліст. Так якщо він високоякісний спеціаліст, який працює в місті, то чому ти казав, що місто є безгосподарне? Нонсенс. Зрозуміло, так. Да. Я розумію, що усі розуміють, що це сміття перетворилося в політичне сміття в чомусь. И это действительно правда, потому что, как одесситы, как все одесситы, мы стараемся анализировать ситуацию, даже иронизировать ситуацию. И когда по всей Украине проезжают грузовики и сбрасывают сметя, да, мусор сбрасывают в разных местах, лесопосадках и так далее и тому подобное, и когда там находят какие-то бумаги, чуть ли не акты визитку садового львовского происхождения,
то возникает элементарное понимание того, что достаточно двух-трех бумажек подбросить в любую кучу мусора, чтобы эта уже куча имела, простите, точный адрес его происхождения. Я, до речі, щоб ми закінчили вже тему, але ще скажу про викидання сміття. Буквально вчора голова держадміністрації знов звинувачив Самопоміч в сміттєвих проблемах. Причому знову десь виявилося в місті якомусь викидане сміття. І Синютка сказав, що це винна Самопоміч, що Самопоміч спеціально привезла сміття в якесь місто і заплатила водію, щоб він викинув де-небудь, щоб звинуватити голову облдержадміністрації, що він не справляється зі своїм, своїми тепер. Тобто винна була Самопоміч, коли викидали водії десь сміття, коли блокувалося місто, і винна Самопоміч зараз, коли викидається, але тепер якби проти Синютки. Тому я, як насправді, як львів'янин, я би хотів попросити вибачення в усій Україні, де випадки викидання сміття, можливо, і відбувалися, ну, бо це людський фактор, коли водій везе, а його блокують, і він там замість одного дня в дорозі витрачає 2-3 дні і ще якимись там блокадами, можливо, нерви не витримували. Тобто я не виправдовую його, але ну, таке могло бути. Я, як львів'янин, мені незручно і це неприємно. Тому я вибачення прошу і перед узаситами, якщо таке відбувалося, перед іншими. Я сподіваюся, що такого ніколи не відбудеться. І ще, як львів'янин, можу сказати, що я буду підтримувати, якщо, не дай Бог, станеться така сміттєва проблема в інших містах, щоб Львів надавав допомогу іншим містам, і якщо буде у Львові можливість мати сміттєзвалище. Бо на сьогоднішній день це сміттєзвалище закрите. Оскільки ми живемо всі в одній державі, і насправді друзі пізнаються, коли є біда. Да. Это по-перше, а по-друге, прямо скажем, что ситуация следующая, что эта ситуация практически во всей Украине. Абсолютно так. И если вся Украина не займется тем, чтобы утилизировать эти сметезвалища, то думаю, что не дай бог, что через несколько лет наша вся страна будет большим сметезвалищем. Абсолютно. Поэтому ситуация везде практически одинаковая. Во Львове случилась трагедия. И даже при коллективной помощи других городов, и это было бы правильно, если честно, действительно правильно, то ситуация с экологией трагическая. Ну, следующий вопрос, это вопрос вам, как депутата Верховного Совета. Мы перейдем сейчас к самому главному вопросу, у нас еще немножко времени есть. Но очень коротко прошу. Ваше отношение к тому, что происходит сейчас в Верховном Совете, когда Генеральная прокуратура и НАБУ требуют и выходят с ходатайством о привлечении депутата Верховного Совета, пяти, по-моему, да, пяти человек, к уголовной ответственности. Мы в той или иной мере смотрим фильмы, которые демонстрирует Генеральная прокуратура с обвинениями в их адрес. Мы видим, как не всегда убедительно выглядят эти депутаты, рассказывая о том, что они не имеют к этому отношения. Мы видим, как их адвокаты настаивают только на том, что, как правило, что народный депутат – это священная корова, и его нельзя контролировать так, как контролирует НАБУ или прокуратура теми методами. Ну и так далее, тому подобное. Сегодня, буквально в пятницу, четвертый депутат все-таки был рекомендован, да, для рассмотрения Верховной Рады на следующей неделе о лишении депутатской неприкосновенности. Ну, во-первых, депутатская неприкосновенность, которая уже все надоела, мы даже об этом говорить не будем. Это уже понятно всем, что депутатская неприкосновенность неприкосновенна. Это понятно. Потому что, ну, потому что потому. А во-вторых, скажите, пожалуйста, по вашему мнению, сегодня Верховный Совет – это общество с ограниченной ответственностью, коммерческая структура, просто занимающаяся лоббированием, или все-таки Верховный Совет, который занимается более-менее законотворчеством?
Знаєте, я 2,5 роки є депутатом, і всі мої колеги з фракції «Самопоміч» також всі перший раз. І дивитися, що відбувається в Верховній Раді, досить складно є. Найгірше, що депутати, які йшли до Верховної Ради з одними гаслами, і ніби спільними гаслами, абсолютно міняють свої думки кардинально. Ми, коли стали депутатами, підписали коаліційну угоду. В коаліційній угоді є пункт про зняття депутатської недоторканності як такої, щоб не було це місцем, як ви кажете, там, з обмеженою відповідальністю, з обмеженим доступом, до яких йдуть за якимись привілеями. Ми це відстоювали. І ми, як фракція «Самопоміч», завжди це відстоювали. І ми завжди підтримували і будемо підтримувати будь-які звернення будь-якого органу для зняття депутатської недоторканності, особливо у кримінальних злочинах, таких як є корупція, оскільки Верховна Рада – це не є орган, який робить дослідження і перевірки, і там, звинувачення. Та? Є на то відповідні органи державні. І НАБУ, на щастя, зараз є, і антикорупційна прокуратура, які достатньо якісно роблять свою роботу. І тоді Верховна Рада просто має надати їм можливості проводити перевірки без впливу депутатської недоторканності. І я думаю, що це, що буде наступний тиждень, ми всі проголосуємо. Тому ми підтримуємо депутатське зняття депутатської недоторканності і вважаємо, що на наступний тиждень ми маємо проголосувати не тільки за зняття з пана Розенблата, якому погодило комітет, а зі всіх. Оскільки погодження комітету, це чи погодження, чи не погодження, воно не впливає на рішення Верховної Ради голосувати чи не голосувати за зняття недоторканності. Чи будуть інші фракції голосувати? Оце є дуже питання. І велике питання. І побачимо. Насправді, що дуже важливо, це є політична відповідальність, яка би мала бути. Не тільки кримінальна відповідальність конкретного особи, яка, можливо, помилилася і там зійшла з правильного шляху і зробила якийсь злочин помилково. Але має бути політична відповідальність сили, яка привела цю людину. Якщо, ну, в кожного відбуваються помилки. Якщо ви взяли в свій список чи підтримали політично, а людина схибила, то не бійтеся і скажіть, вибачте, ми помилилися. В нас в фракції «Самопоміч» також були помилки. І по багатьох містах і районних центрах України ми просто казали, що якщо людина винна, то прошу переслідуйте і покарайте. Ми від таких людей просто відсторонюємося, якщо ми дійсно знаємо, що там є, зловживання і якісь там злочини. Так само має бути і в Верховній Раді, в незалежності від того, з якої ти фракції. Тому наступний тиждень побачимо, як буде голосування, як інші фракції будуть поводитися. Ми однозначно будемо підтримувати зняття недоторканності в цих випадках і взагалі і в інших. Я обращаюсь к телезрителям. Лев Перелисецкий, один из ведущих специалистов и в Верховном Раде, пожалуй, да, единственный специалист, который занимается рынком электроэнергии. Ну, этот рынок у нас, как вы все чувствуете по себе, он все время растет, я бы сказал, в цене, прямо скажем. И за последние 2 года он вырос сколько? Ну, в 5 раз, по-моему. Да? В 5 раз вырос цена электроэнергии. И, конечно же, главная тема сегодня, которой мы закончим нашу программу, это что делать с этим рынком, потому что принят закон, да, который позволяет, ну, антимонопольный, будем так говорить, да, и что теперь нас ждет? Ждет ли нас стихия или ждет все-таки при конкуренции какой-то, и как эта конкуренция будет осуществляться, нормальная, вменяемая цена на электроэнергию? Ну, давайте подивимося, що ми маємо сьогодні. Ми маємо, кожен споживач має 2 вибори. Купувати електроенергію в обленерго, або не купувати електроенергію взагалі. Чи можна жити без електроенергії? На жаль, ні. Тому в нас виходить тільки вибір один.
купувати електроенергію в обленерго по тій ціні, яку пропонується. Причому зауважу, що ціну визначає не обленерго, який є природним монополістом, ціну визначає НКРЕКП. Це регулятор, який встановлює, що ціна має бути така. І обленерго відповідно і доносить. Разом з тим, що обленерго, використовуючи своє монопольне право, може ще трошки руки викручувати, не тільки руки. Що передбачається прийняттям закону про ринок електроенергії? Він був прийнятий в квітні місяці, в червні підписаний. І передбачається перше перехідний етап, тобто треба розуміти, що два наступних роки ми будемо жити з такою ж моделлю, з такими підходами, як було до сьогоднішнього дня, але з липня 2019 року має запрацювати конкурентна модель. І там також є перехідний період. Ну, реально з 2020 року можна очікувати на те, що кожен споживач може вибрати собі постачальника електроенергії. Воно здається, на перший погляд здається, це нереальним. Як же ж, один дріт, але ти можеш мати вибір. Насправді дріт – це є тільки транспорт для поставки товару. А електроенергія, вона може продаватися різними постачальниками. Ми знаємо нафтопродукти, так? Ми купуємо нафтопродукти або на заправці одній, або другій, або третій. На кожній заправці інша ціна. Але вони купують десь, може в тому самому місці купують, може в різних виробників купують. Тобто ціни є різні. Так само деякі заправки мають не тільки бензину продають, та вони ще й забезпечують, продають і продукти, і навіть ресторанами, і тому інше. Так само буде. Откуда появиться конкурент? Ведь обленерго закупає електроенергію, да, на ринки. Да, на ринки покупає. Він не закуповує. Власне, зараз обленерго дістає від одного постачальника, це є компанія «Енергоринок». Да. От «Енергоринок» продає електроенергію. Так. А звідки бере «Енергоринок»? «Енергоринок» бере від багатьох виробників. Тобто ми маємо «Енергоатом», ми маємо «Укргідроенерго», ми маємо теплові станції. Так от ми можемо заключати договори з ким? От з «Енергоатомом»? Дивіться, ми як побутовий споживач, ви і я, да, як громадянин, да, звичайно, не зможемо купити в «Енергоатома», це, да, однозначно. Але так само, як ми не можемо купити бензину на нафтопереробному, да, заводі. Да, так? Да. Але ми можемо знайти постачальника, який продає, який купує в того ж «Енергоатома» чи в інших і пропонує найнижчу ціну, конкуруючи з іншими. Розумієте? І він нам продасть по іншій ціні. Тому різні виробники будуть знаходити різних покупців і ці вже різних постачальників, і ці постачальники будуть нам відповідно. Все договорились. Тобто є конкуренція. Да, тобто з'явиться всі кабелі, електропроводки, все приналежить, ну, не в квартирні, не домові, а все внешнє приналежить обленерго. Абсолютно правильно. Обленерго обязана буде предоставляти ці услуги своєму конкуренту? Дивіться, дуже важливе питання, дуже правильне питання. Мабуть, багато людей чули таке поняття, як третій енергопакет, європейська директива, яка зобов'язує розділити види діяльності. Обленерго має зараз дві функції. Перша функція як власник мережі, да, а друга функція як продавець. Да. І він сам собою не конкурує. Обленерго, лишиться в них тільки одна функція – власник мережі. І він повинен, власник мережі, забезпечити вільний доступ до різних постачальників до цієї мережі. Тобто вони будуть надавати послугу доставки. А доставкою і тою послугою можуть користуватися будь-які продавці, які будуть мати товар, яким по якому доставити. Вони тут же повищають ціну на доставку. Хто? Обленерго. Не підніме, оскільки це є природна монополія, і вона буде регулювати, їхня діяльність буде регулюватися антимонопольним законодавством раз і регулятору два. Тобто регулятор буде визначати ціну на послугу, але регулятор не буде визначати ціну на електроенергію. Тому виробники між собою будуть конкурувати. В Польщі, коли запровадили ринок електроенергії, да, ціни настільки впали, що держава почала захищати не споживачів, а виробників. Бо вони почали між собою торгуватися і невміло торгувалися, що, ну, зайшли в колапс.
Почему это откладывается до 2020 года, сегодня 2017, и, собственно говоря, ничего нового для того, чтобы ввести эту систему, проводить, строить и так далее, этого водону не нужно. Це так здається, що це вже существуючі комунікації. Це не про комунікацію йдеться, йдеться про запровадження IT, тобто технології для диспетчера, технології для ринку, оскільки з'являється площадка, де буде торгуватися, з'являється біржа, так би мовити. І відповідно, це є дуже багато підготовчих речей, треба зробити, розділити компанії, з'являться нові ліцензовані учасники. У мене ж завтра не з'явиться 20 продавців, це є довгий період. Тому 2 роки до 2019 року є підготовчий період, потім ще є рік перехідний етап. І це є, ну це такий оптимальний, дуже оптимістичний термін, який треба зробити дуже багато. Там порядка 100 актів вторинного законодавства має бути прийнято. Це і кодекс системи розподілу, кодекс системи передачі, це типові договори, це дуже багато речей, які дійсно треба зробити. Це є сертифікація оператора системи розподілу, це є розділення діяльності, де обленерго. Кожне обленерго має провести збор акціонерів, змінити форму функціонування їхнього. Угу. Тобто дуже багато речей має бути. Але ми, я сподіваюся і вірю в це, що прийде час, і кожен споживач може вибирати собі найкращу пропозицію. А ви знаєте, коли йдемо на ринок і хочемо, щоб ціна була нижча, треба, щоб бабушек було більше. Якщо бабушка одна, ціна буде висока. А зараз ми маємо одну бабушку, яка називається обленерго. Треба, давайте запрошуємо так більше бабушок на ринок електроенергії. Воно так в цілому світі працює. І в нас, до речі, ціна в Україні на сьогодні, на гуртова ціна в Україні є вища, ніж ціна в Європі. Нонсенс. Ну що, останній вопрос. Дуже коротко. У нас зовсім нет времени. Вопрос. Мой любимый Александр Пасхавер, ну, люблю я его, он экономист, он умница, недавно опубликовал небольшой пост, в котором четко и ясно сказал, все реформы перезрели в Украине. Как вы считаете, согласны ли вы с этим? То, что мы втратили дуже багато часу, це однозначно. То, что наши... Вікно для проведення реформ закривається і зараз ще щілинки лишаються, це однозначно. Навіть питання ринку електроенергії, ця реформа як мінімум на 1 рік запізнилася. Якщо б ми це прийняли рік тому, якщо б це Кабінет міністрів подав в Верховну Раду, і ми прийняли рік тому, це було, до речі, я очікував особисто, я очікував, що закон мав зайти в вересні 2015 року. Він не зайшов. Хоча вже був написаний і був готовий. Але, мабуть, не просто так не зайшов. За минулий рік з'явилася схема «Роттердам плюс», де пан Ахметов заробив 15 мільярдів. При такому законі, при такій моделі ринку, він вже не зможе цього робити. Тому, чому воно затягується, треба дивитися в корінь. Та? От ми знаємо, що, мабуть, не просто так затягувалася ця реформа. Так само відбувається із іншими реформами, з пенсійною реформою, про яку зараз постійно говорять. Чи ми зробили верифікацію пенсійних виплат? Ще ні. А чи ми знаємо, хто реально дістає пенсії? Чи є там мертві душі? Там виявлені шалені зловживання на мертвих душах, виявлені шалені зловживання. Чому це не можна було зробити там рік чи два тому? Може, просто хотіли хтось на тому ще посидіти і на тому заробити. І так по всьому. По медичній реформі. Чи в нас є в Україні сьогодні медицина? На жаль, її немає. Ми розказуємо, що не можна реформувати медицину, але в нас її немає. Нам треба створити медицину, насправді. І медична реформа вже як перезріла. І як би там не було, нам треба брати і робити реально. Працювати і змінювати то, що особливо того, що вже немає. Треба будувати і не боятися цього. Спасибо большое. Оказывается, Лев Підлісецький совершенно согласен с Александром Пасхавером, как я понял.
Что очень здорово, потому что именно Пасхавер сегодня, мне кажется, может быть, ну, не речь не в этой передаче, может быть одним из тех людей, которые разрабатывают и которому надо прислушиваться в развитии нашей страны, в развитии ее экономики, политики и тому подобных вещей. Спасибо вам огромное. Дякую вам. Всего доброго.